У Запоріжжі вже закінчують приготування святкових ялинок до новорічних свят. На День Святого Миколая головні ялинки міста запалюють свої вогники. Разом з цим урочистості проходять і в районах. Як готуються до свят, знають наші журналісти. Клей ПВА, нитки, повітряні кульки. Цього грудневого вечора учні з усіх шкіл Заводського району Запоріжжя своїми руками створюють прикраси для районної ялинки. Ретельно і без поспіху вони роблять кульки бажань. Зроблена власними руками прикраса покликана здійснити бажання, яке загадають під час її виготовлення. Я би загадала бажання, во-первых, всім хорошого праздника і хотіла б, щоб ёлка була в цьому році особлива, тому що її кожен приложив зусилля. Ідея прикрасити ялинку кулями власного виробництва народилась через проблему вандалізму, яка, на жаль, не нова в нашому суспільстві, говорять ініціатори акції «Кулька бажань». Каждая елочка после новогодних праздников становится скудной, убогой. Почему? Потому что руки вандала действительно не срамятся забрать с елки игрушку. И в этом году мы ставили целью, и, как говорится, что наша елочка будет и антивандальная. Почему? Потому что каждый ребенок, чей-то сын, может быть, чей-то брат, чей-то родственник приложил усилия к украшению этой елки. И я думаю, что рука вандала не поднимется. Кожного року районні адміністрації Запоріжжя закуповують прикраси для місцевих ялинок, аби мешканці відчули атмосферу свята. Однак, наприклад, в Заводському районі за кілька днів в минулому році святкова ялинка виглядала вже ось так. Іграшки або покрали, або просто розбили. Тому цього року до прикрашання головної ялинки району тут залучили місцевих мешканців, батьків та їх дітей. Ми всі сподіваємося, що ці ігрушки не будуть красти, але... Остальные крадут, но все-таки это мы сделали своими руками, и мы старались, чтобы украсить эту елку. Ну, я надеюсь, что люди добросовестны и не будут такого слышать. Цими днями вже всі святкові ялинки в місті Запоріжжя запалять свої вогники, аби дарувати радість і новорічний настрій.